На честь воїна. Одні хочуть назвати новий сквер імені Дмитра Коцюбайла, більш відомого як Да Вінчі. Зелену зону планують розробити ось тут, на проспекті Яворницького. Місцеві таку ініціативу підтримують. Кажуть, шанувати та пам'ятати наших героїв вкрай важливо. Думаю, це буде дуже приємна новина для нашого міста. Сподіваюся, нас подобається всім мешканцям цього будинку та буде пам'ять нашим героям. Я вважаю, що це зараз дуже на часі, тому що треба пам'ятати про кожного з наших героїв. Тому я дуже за. Проте є й ті, хто вважає, що новий сквер зараз не на часі. Ну дивіться, взагалі-то я підтримую це, тому що Да Вінчі видатна людина в наш час, на сьогодні. Друге питання, скільки на це піде коштів і чи підуть всі кошти, які будуть виділені. Дмитро Коцюбайло – уродженець Івано-Франківської області, відомий всім своїм позивним «Да Вінчі». Легенда українського війська. Хлопець боронив країну ще з 2014-го, тоді їм було всього 18 років. Від війни ніхто не застраховував. Людина, яка воює не за гроші, не за славу, вона буде воювати до кінця. Буде боротися за свою країну. Усі 8 років до початку повномасштабного вторгнення Дмитро нищив ворога та встиг створити власний підрозділ – «Вовки Да Вінчі». Наприкінці листопада 2021 року військовий отримав звання Героя України. Президент Володимир Зеленський особисто вручив йому нагороду. Дмитро провів на війні все своє доросле свідоме життя. Слава Україні! Слава нації! На жаль, 7 березня 2023 року Да Вінчі отримав смертельне поранення поблизу Бахмуту. Назвати сквер іменем Дмитра Коцюбайла. Про це йдеться у проєкті рішення Дніпровської міськради. Наразі зелена зона без назви. Поки проєкт на стадії обговорення. Розглянути його мають на найближчій сесії міськради. Данило Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».